Всіх вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Привіт! Представимося новим глядачам і нагадаємо не новим. Мене звати Тарас. Ріта. Ну і ви вже здогадалися по назві, що сьогодні в нас велоподорож. Зараз ми знаходимося у парку Кіото. За нашими спинами колись квітли сакури, а ми рушаємо на потяг. У нас буде перший досвід їхати плацкартним потягом. Для цього по закону потрібно мати сумки для велосипеда. Бачите, як газує. Хоче ще встигнути каву попити. Не можу наздогнати. В планах у нас покатати пару-тройку днів в Житомирській області. Зараз ми летимо на потяг. По часу впритик. Вісім хвилин до відправлення потягу, реально 8 хвилин. Ми ще не знаємо ні платформи, нічогісенько. А Ріта каву тільки взяла. А нам ще велики розбирати. Нас доганяє наш потяг. Жахливо. Ріточка казала, що у поїздах зараз євростандарт. Нових. USB розетки є. Ага. Це ще вагони радянські. Потяг номер 147. Ми їдемо з Дарниці до Житомира. Йде майже 4 години. Чому 4 години? Бо на станції Київ-Залізничний 56 хвилин стоїть потяг. А ось так розташувались наші ровери. Передні колеса прийшлось зняти, але по-іншому ніяк в цьому плоскартному вагоні. І вони так надійно стоять, нікому не заважають, це глухий тамбір, тут двері не відчиняються. У нас сніданок запланований. Ми так і хотіли, щоб снідати в потязі, бо часу тут вистачає. Доїхали без пригод. Зараз збираємо велосипеди і рушаємо, катнемо по місту. А нас зустрічає місто Житомир. Зібралися, на моє диво, дуже швидко. Хвилин 7 на все це уйшло. Я хотів подрімати в потязі, але ж Ріта дуже важлива людина. В її вихідний день всі їй дзвонять, навіть з роботи. Що за мода з роботи дзвонить людині, а? Не ревнуй, не ревнуй. У вихідний день з роботи людям, які відпочивають, дзвонити не треба. Потім вони на роботу приходять втомлені і непродуктивні. У мене на минулій роботі шеф теж полюбляв. Якісь справи там по роботі. Всіх заставляв. Дзвони Ігорю, дзвони там Христині, дзвони там тому. І сам наярював. Відпочинок – то святе. Так що, Ріточка, відпочиваємо, тушимо телефони. А ось як виглядає центральний вхід до вокзалу. А це ліворуч, мабуть, пригородній. З провідницею дійсно не підвезло. По-перше, коли сідали в потяг, Ріту вона не побачила, що Ріта вже зайшла. Дивиться на велики, пруться вже. І коли приїхали, не попередила, що Житомир, а кричить: давайте бігом, бо мало часу у нас, нам там митися треба. Взагалі, може вона й хороша людина, але до нас якесь ставлення було, відверто кажучи, гівном.
Вузенькі трамвайні колії. Ріта, може, велосипеди помиємо тут? Сергій Павлович Корольов. Він будував космічні ракети. Це гордість міста Житомир. А це пам'ятник Морозиву. А це пам'ятник. Морозива нема. Да ви що? Ну та де воно? Нема тут? Раніше продавали, стояло морозиво, можна було купити, а зараз поставили камінці білі. Можна освіжитися під аераторами. Це приємно. Камеру намочив. А ось і морозиво. А жіночка каже, не продають. Просто в тіньочок змістили. Фонтани не працюють. І, мабуть, взагалі, бо вон травою поросли. А це ми бачимо вхід в центральний парк міста. Як називається парк, хто зна. Тільки з мапи можна визначити. Раніше він називався Парк Гагаріна. А зараз тут відкривається нам дуже цікавий краєвид. Такий архітектурний місточок. А внизу ми бачимо річку Тетерев. Дивно, але в парку ніхто не косить траву. Вон бур'яном все заросло. Танцювальний майданчик якийсь. Клітка. А вон дивись, працює колесо огляду. А ну, поїхали до нього, з'їздимо. Так поїхали на ньому. Я боюсь висоти. Я також. Ну давай. Що мені не подобається в цьому парку? Ось дивіться, для велосипедистів взагалі тут не предназначено. Сходи, велик тягнуть. І ми вже спускались по такому, зараз уверх. А що подобалось у цьому парку? Ну, подобалось мені отой краєвид, де міст. Краєвид на річку Тетерів. А так, в принципі, нічого особливого в парку немає. Але чистенько. Все прибрано, сміття не бачили. В Конотопі таке колесо називали чортове колесо. Я щось не бачу касіра тут. Невже на Шарка? Не може бути. Вон каса з тієї сторони, Ріта. Ріта запропонувала прокатитись на цьому колесі. А Тарасик щось очкує. Засівай! Перше враження за місто. Це саме за той кусочок, десь кілометрів 6-5 ми проїхали. Ну що я скажу, дороги непогані, але тротуари занедбані, реально. Ні, реально, ви знаєте, я вже замітив, що ще років 10 тому я став боятися висоти. Раніше такого в мене не було. Ми навіть з Рітою з парашутами стрибали. І я не боявся тоді. А зараз щось так, ну як, терпимо, ну, признаюсь, трішечки підпукую. Це ми на самій висоті зараз. Бачите, який Гарно. я смілий. Навіть знімаю все. Мені ще подобалось місто тим, що тут, ну, не тісно. Нема пробок, ну ми не бачили, якось просторо. Ну, по-перше, ми не в час пік,
А якраз обід. Ну і ми не були в спальних районах, ну все одно мені здається, тут в цьому набагато комфортніше, ніж в Києві. Ну, а Це в нас, невеличке місто. ну як невеличке. Що ми знаємо про Житомир? Десь 260, по-моєму, тисяч мешканців, це на 2022 рік. І місто старе насправді. В 800-х роках вже згадки про нього були, чи засноване в 800-х роках. Ріта за кермом, дивіться, за кермом тролейбуса. Стоп, тут треба ж вискочити ще. З тими, з ким ми спілкувалися з житомирянами, всі майже на українській мові розмовляли. Ну, не майже, а всі. З поліцейськими поспілкувалися, вони нам розповіли, куди їхати в центр. І розповіли, що велодоріжок в місті майже немає. Ну і дійсно, я помітив, що велоінфраструктура тут не розвинута взагалі. Гарний з містка краєвид. І бачимо внизу дуже гарну діляночку парку. Але ця діляночка зовсім не велика, вона закінчується. Не розумію, чого не поробили оглядових майданчиків на річку Тетерів. Тут він красивий, широченний, як Десна. А чому? Бо вище там по мапі, я дивився, є водосховище, і воду скидають, і тут він зарегульований. Яка краса. Да, тут красиво. А вон, бачиш, там оглядова така альтаночка. На цьому березі річки ми бачимо просто ліс. Нема ніякої інфраструктури тут, але для велосипедистів тут, для тих, хто по горам гасає, тут прекрасна ділянка. Ну, по просто лісу катати не будемо. Я пропоную вертатись у місто, десь перекусити і їхати далі в нашу подорож. Я приймаю вашу пропозицію. Молодець! Ріточка тільки що призналась, чому на цьому колесі їй було не страшно. Бо вона вже бувала де? Я була на Ельфовій вежі в Парижі, то там мені дуже було страшно, а тут ні. Коли не знаєш, що ти хочеш з'їсти, то тоді на це витрачаєш дуже багато часу. Проїхали декілька закладів, немало, харчувальних, і не вибрали, де сісти поїсти. Сказати, що ми поїли, це нічого не сказати. Наїлися, як поросята. Обжерлися. Особливо Тарас. Особливо Рита. Дивіться, окрошка чудовенна. Я такої окрошки ніде не їв. Бограч нічого не можу сказати, бо я його в принципі не люблю. Як тобі? Непоганий, але є і смачніші. Варенички так собі, дерни отакенні. Ну мені деруни не дуже. Я також смачніші їла. А взагалі заклад класний. Чистенький, комфортний, смачненький. Замість запланованих годинку-півтори на місто, ми вже тут провели більше 3 годин. Тому зараз налягаємо на педалі, крутимо. Треба залишити місто і далі по маршруту. Маршрута якоби нема так такового. Щось там собі імпровізуємо, їдемо. Зелена стрілочка така малесенька у листях. Її не видно взагалі. На трамвайних коліях бруківка, мабуть, ще царська якась лежить.
Залишили місто Житомир. І поки що така скучна дорога, нічого особливого немає, ніяких цікавостей. Трафік автівок невеликий, їхати комфортно. Їдемо. Ріта, що скажеш за місто Житомир? Спокійне, тихе, я б тут жила. Що тобі подобалось? Подобалося, що багато частних секторів. Мені більше всього подобалась окрошка в Житомирі. Що не подобалось? Там, де ми обідали, там дуже багато бомжів, таких маргінальних особистостей, які навіть у кафешку заходять і просять. Ну, сидим за столиком, їмо, підходить прямо туди, братан, там, дай грошей. Ну, оце не подобалось. У Києві в кафешках такого немає. А так місто як місто. Мені Житомир до сподоби. Але правильно Ріта каже, це ми як туристи проїхали, подивились направо-наліво. А як тут жити, це треба вже у мешканців питати. Алеча, китайська ти вишня. Це лича. Дика, вона не смачна, мені писали в коментарях. Хто тобі писав? Це, мабуть, не дика, бо дуже солодонька. Смачна. Ріточка, а папір туалетний є у нас, якщо що? Тебе сорочка довга. Періодично буду Ріту знімати. Якщо загубиться, потім відео подивлюсь, буду розуміти, де шукати. Клітчин. Чистенько. У Чернігівщині їдеш, все таке пофарбоване, красивеньке, а тут ніяке. Ріта, а дивись, якісь тропічні рослини, бур'яни які високі. Бач, що це таке? Я не знаю, як вони правильно Це великі називаються. кульбаби. Житомирські великі кульбаби, назовемо їх. У нас дуже затяжний спуск. А це каже про те, що буде дуже крутий підйом скоро. Ну, а поки що їдемо як на електробайках. Педалі не крутимо взагалі. Село Левків. І бачимо цвинтар, де багато прапорів. Реально з цього села багато хлопців загинуло. В селі Левків затримались на дозаправку водичкою і поїсти морозиво. Ось такий магазинчик тут. А перед цим зайшли ось там за зупиночкою теж магазинчик є зі столиками. І нас прогнали звідти. Продавець вийшла, каже, уберіть техніку. Хоча там нікого не було. Нікому ми не заважали. Обідали нас у Левкові. Ну, в кожного свої правила. Чому ти зразу ображаєшся? Ріточка, нам взагалі траплялися з тобою добрі люди. Ну, це Сьогодні по-перше. вже двоє. Провідниця зла попалася. І продавщиця зла попалася. А, це її мама, мабуть. Роби висновки. Це її мама, точно. В цьому році так вийшло, що ми з Рітою мало великами катали. В мене 550 кілометрів на спидометрі, в Ріти й того нема. Тому ми не прикатані, фізично не підготовлені. І ця велоподорож у нас без напрягу. Відстаней великих не буде, катаємо в задоволення. Ми ж любителі. Чому? Ти подивись, які в тебе ножки. Тільки крутить. 200 кілометрів в день мінімум. Я згодна. Тільки я тоді сідаю тобі на шию. Ти і так сидиш іноді. Пороги річки Тетерів в селі Левків. Тут річка взагалі не така, як в місті Житомир. Вона тут вужче, швидше. Колись Тарасик був заядлим рибалкою, і ми приїздили сюди, головня хотіли зловити. Це 2017 рік був. Ось дивіться, яка ділянка цікава для риболовлі. Крутить. Ну тут по-любому риба є. Тільки треба шарити її ловити. Ви знаєте, оце дивлюсь, не бачу риби.
Взагалі головень під мостами стоїть, його видно. Вода, правда, мутна, ну трошки проглядається. Рибки не видно взагалі, навіть малої. Рибалки сидять, щось на донки там, може, ловлять. Коли траса не монотонна, їдеш, о, озеро якесь. Прикольне озеро, до речі. Їдеш собі, розглядаєш все наліво-направо. Це цікаво. І час летить швидше. Так, не згубилась. Ліс такий цікавий. Тут сосни, далі берези бачимо. Ріта, як ти думаєш, що тут по грибам? По грибах, я думаю, осінню повинні бути. Так що в нас план приїхати сюди ще восени. Хочеш розсмішити богів, поділись своїми планами. Диви, як красиво тут. Столики, лавочок нема. Ну як наливайка, стоя. Бахнув 100 грам, пішов далі гриби збирати. Ну зручно зробили, все одно за людей подумали хоч трохи. Цікава дорога в лісі, не жарко, 26 градусів, а то й того нема. Я оце дивлюсь, ті люди, які подорожують на тривалій відстані, там, ну, тривалі це на 1000 кілометрів їдуть, більше, там, на 3, на 5, є такі подорожуючі, то вони в велоодежі не їздять. І я оце роблю висновки, що велошорти для подорожей не такі уже зручні. Чому? Об'єм. Велошорти займають стільки, скільки 10 звичайних трусів. Це моїх. А якщо рітиних, то 100. Бо у дівчат не труси, а трусики. Вони на голе тіло надягаються. Як-не-як, декілька днів в них не поїдеш, це не гігієнічно. До чого я вів? Якщо звикнуть до звичайної одежі, а це звикається аж бігом, то ці велошорти з памперсом не потрібні. Для таких покатеньок, як ми їздимо, то одні мінуси. Попрати їх незручно, бо щоб висохли, це час потрібен, щоб той памперс висох. В місті ходити, якщо без велика, ну теж якось не камільфо. Ну і третій мінус – це ціна. Вони не дешеві, дуже не дешеві. Виходить, якщо їхати в звичайних шортах чи штанах і в звичайних трусах, то плюсів набагато більше. Ну ось дивіться приклад. Їдеш ти в велоподорож на 10 днів. Взяв з собою 10 трусів – це не проблема. А взяти з собою 10 велошортів – це є проблема. Ну і в звичайних труселях ще можна плавати, як в плавках. А у нас змішаний ліс, у тіньочку їдемо. Ну просто кайфуємо зараз. Швидкість невелика, 15 км на годину. Чому? Бо це я розтеревенявся, можна і піднажати, да, Ріточка? Звісно, бо зараз я засну тут по дорозі. Ну давай, обганяй мене. Та ти ж будеш повсти, як черепаха. Ріта, не сміши мене, яка я черепаха. Черепаха – це ти. Зараз починаєш. Стаємо з Рітою на водопой, а Ріта піде в ліс пошипіти, да? А, гриби пошукати. Зараз хтось добалакається, що я принесу шипунатого і вкину комусь в штани. І будемо ми Тараса шукати довго і нудно. Синяк чи як він називається цей гриб? Сухий. Синяк до нас сьогодні підходив, коли ми їли. Де ти побачила? Та ось. Та це поганка. Це сухий. Твій любимий. Мухомор. Ні. Його в яйці жарять, як курочка по смаку. А, да. Зонтик це. Парасолька. Кажуть, хто їх поїсть, потім отакими ліпьошками і в туалет ходить. Ну це не треба інформувати людей. Чому? Хай знають. О, да їх тут багато. Та вони несъєдобні, їх би вже позбирав Чого? хтось.
І з ними просто гратися треба, відварити, тоді в кляр зробити. Це, коротше, з голодухи хіба що, да? Кого час є? О, а це теж він такий Да. красивий. Бачиш, який. Ось де він. А я, чесно кажучи, в грибах взагалі не шарю. Ну, білі знаю, але ж я сліпак. В ліс їжджу як водій. Вожу людей, які гриби збирають. Один раз, правда, я знайшов такий на 800 грамів негнилий білий гриб. Всім ніс утер. Зараз у нас буде кар'єр, на якому ми вже з Рітою бували. Але Ріта не знає, куди ми їдемо. І мені оце цікаво, впізнає вона вже це місце чи ні. Побачимо. Асфальтова дорога в лісі. Дуже мало автівок. Це мрія велосипедиста. Нема вітру. Щось Рітуля відстала, бо по телефону теревеняє цілий день. А я почекаю її на ось такій місцині. Свині, правда, тут були. Та не були, а бувають регулярно. Я вже встигнув відпочити, а Ріти немає. Якби щось трапилось, вона б мене набрала. Я думаю, щось знайшла. Гриб якийсь, мабуть. Їде моя пропажа. І везе якусь поганку, як я й подумав. О, це біленький. Дивіться, яка щаслива. Круто. А десь знайшла, там більш не було, так? Да? Ні один, ну такий плотний. А як ти? Нюхом так? Нюх-нюх-нюх. Він просто чекав мене. Я вже чекаю тебе, чекаю. Думаю, що ж воно трапило? Є такий мінус в лісі. Як зупиняєшся, відразу комари гризуть. А тут трішечки в горочку. Ну нічого, хай поп'ють погану кров. Їхали і виїхали на дорогу. І я не розумію, наліво чи направо. Бо на моїй мапі, дивіться, взагалі все не так. І знов на дорогу виїхали. Ну, поїдемо, значить, по дорозі. Це нам підходить. А як зв'язок? Є чи нема? Та щось інтернету нема. Доїхали до кар'єру. Він величезний. Там бачимо тин. Не можна до нього. Треба якось тепер шукати місце. Чи можна тут десь заночувати з наметом. Бо тут, де ми зараз, тут нарили. І це спеціально, мабуть, щоб люди сюди не ходили. Це піщаний кар'єр, називається Буймер. Відпочиваючих взагалі тут не бачу. Ми з Рітою були тут у 20-му році. Купалися. І отам десь у лісі дуже багато наметів стояло. Я тільки що подивився, до іншого кар'єру їхати 12 кілометрів 40 хвилин. Рітуля не пізнала цей кар'єр. А ось там вона купалася, їй дуже подобалось. По краєвидам цей кар'єр Буймер, ну взагалі ніякий. Пісочок тут добувають, берега такі якісь занедбані, понарито тут щось. Ну, таке, не дуже. І я читав за нього, що раніше він був краще. Якоби якась контора тут щось добуває, щось вони там судяться. Народ хоче, щоб тут місце відпочинку було, а ті хочуть далі добувати. Ну, щось незрозуміло. Ріта не впізнала його, бо все там змінилось. Чесно кажучи, я б теж не впізнав. Це ж я знав, що ми туди їдемо. Все позаростало за ці роки. Якось так понарили. Було не так зовсім. Край села Глибочок. Такі симпатичні хатки тут. І тут дім молитви. Скрізь молитись хочуть. Ну, верніше, ці засновники цих домів хочуть, щоб до них молились, ходили. Ставочок такий, на ньому вимостки. Може, це Такі платна машини. риболовля тут, але красиво.
Цей ставочок створила річка Ів'янка за допомогою греблі. Ось вона витікає далі зі ставка. Що не кажи, по селу їхати цікаво. Да, Ріточка, їдеш собі, ротик відкрив, роздивляєшся. А ось яку красу люди зробили. Ну дуже круто, молодці. Місцеві рокери. Знову річка Тетерів. Дивіться, які тут водовороти. Блін, ну прикольно. Тут повинен бути головень. Я вже не хочу нікуди їхати, я б там заночував у кущах. Але Ріточка налаштована їхати далі. І в нас з їжі тільки кусочок ковбаски і хліба. Вода мутна. Цвіте. Чий-то кінь стоїть. Це в нас перший на сьогодні підйом такий затяжний. Я вже запихався. Ріточка, бери на буксир. Заїжджаємо в місто Коростишів. Коростишів нам відомий своїми кар'єрами. Плануємо на одному з кар'єрів і заночувати. Будемо затарюватись в АТБ. Привіт. Що бачу? Ти чого такий сумний? Ні, ну ви гляньте на це. Набрала мішок хавчика. Я і так Сирочок. пузатий, хочеш, щоб я взагалі луснув чи Тобі що? я взяла 5 яєць. Це все для себе. Не луснеш? Погнали, бо Поїхав. часу вже нема, через 15 хвилин потемніє. А ось такий Тетерів в місті Коростишів. Поки знімав річку Тетерів, Ріточка гайнула і, можливо, не туди поїхала. Ну, найде. Або зараз буде телефонувати. Що я казав? Ти де? Я їду, а ти де? Ну на зупинці стою, прямо ж їхати. Ні, правіше треба було. Треба вчити картографію. Я оце сам думаю, туди я поїхав чи ні. Хе. Справа в тому, що харчі і намет у Ріточки. А в мене тільки кастрюлька є. Теж проїхав поворот. Вертаюсь трішечки. Треба вчити картографію. Добре, що вчасно навігатора включив, ну мапу відкрив. Мені в ліс треба. А з лісу вискочив ось такенний вовк. Ви бачите який? Ух! Рітуля таки заблукала. Вертаюся, щоб зустріти її. Це ми будемо ночувати отак десь у кущах через Ріту, бо потемніє зараз. В АТБ совалась півгодини. Точно поночі будемо. До каньйону ми доїхали. Відпочиваючих вистачає. Але ж треба знайти місце для намету. Люди взагалі не паряться. Майже на дорозі намети ставлять. Ріта каже, не розумію, чому ми вверх премся. Кажу, щоб зверху подивитись, де можна намет поставити. Ого. Отуди спускатись треба, щоб покупатись. Тут красиво. До речі, дуже красиво. Що я предлагаю? Кудись отуди в ліс і там намет поставити. Сходимо, покупаємося перед сном. Он, диви, поляна яка, біля водички. А там не холодно буде. То далі отак станемо. Ходив, я дивився місця під намет. Місць море. Там в лісі ставай де хош. Але ж ми з Рітою вирішили бути тут. Чому? Ну тут романтичніше. Ми в такому місці. у Ще цих ніколи не камнях. ночували. Да. Тому заночуємо тут. Ось намет, а де сядемо,
а сядемо он на скелях. А тут дивіться, який краєвид зранку буде. О. Воно того варте. Все, ночуємо тут. Ріта підставила мене. Яйця поклала в мою сумочку. І дивіться, розтовклись, вимазали мою сумку. Все тепер треба витирати і прати. Йо-майо. І ти цим займешся. Я не винна. Ти сам їх положив. Чому ти їх необережно положив? Аби я їх ложила, зовсім по-іншому було. Тому Так що я привик з яйцями відчувати себе комфортно. Як хочу, так і їду. Розташовуємося швидким темпом. Треба намет поставити, поки не потемніло. Та й в принципі все. Фонарі є, будемо відпочивати. Рітуля молодець. Після омлету мої речі протерла, вони сохнуть. А люди купаються. Ідемо з Рітою до води купатися, пратися. Харчі помити деякі треба. Придбав спеціальне взуття для купання, аквашузики. Ось такі. І у Ріточки ось такі. Зараз будемо випробувати. Перила спеціальні. Це спуск до води. Так, зараз, якщо Ріта пищати не буде, то вода не холодна. Ну, не знаю, купаюся чи ні, а нам прийдеться. Водичка чиста. Ух ти, прохолодна, ну. Ну, терпимо. Все терпимо. Це засіб для прання, і він же у нас для миття посуду. Хай трошки помочиться. На сьогодні купальний процес закінчили. Ось так працює китайський таганок. То фіремапи, джетбойли. Забув Тарасик, як її правильно звати, лопатку. Да Кріточка своїм манікюрчиком буде мішати. – 22 година. Ми сіли вечеряти. Вечеря у нас майже скромна ось така. День пройшов у нас чудовенно, майже все по плану, ну окрім омлета по-тарасовськи, який у моїй торбі побував. Хочемо подякувати всім, хто не байдужий до нашого каналу, хто не ліниться поставити нам вподобаєчку, хто не ліниться написати коментар, це дуже підтримує наш канал. Ну і велика подяка тим, хто нас трошечки спонсує. Кожна копієчка – це Ріті кава. А каву Ріті не можна. Так що все, не спонсуйте нас. Дякую за каву, спонсуйте. Він обманює. Все, всім до побачення, до зустрічі в новій частині. До зустрічі.